Доброго ранку, 8 в Україні. З якими новинами розпочинаємо робочий тиждень, дізнаєтесь вже за мить. Це СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. За півночі на Донбасі набуло чинності безстрокове перемир'я. Воно передбачає заборону сторонам конфлікту на ведення наступальних дій і розвідувальних операцій, ведення вогню, розміщення і використання важкого озброєння в населених пунктах і поблизу них. Чи дотримуються бойовики режиму тиші, дізнаємось у речника штабу АТО Василь Лабай зараз з нами на прямому телефонному зв'язку. Доброго ранку, пане Василю. Вітаю вас. Яка зараз ситуація на передовій, чи зберігається тиша? Ну, перш ніж відповісти на ваше питання, хочу поінформувати про ситуацію за минулу добу. Слід відзначити, що впродовж минулої доби бойовики російських окупаційних військ продовжували використовувати заборонені мінськими угодами зразки озброєння. Йдеться не лише про важкі міномети, але й про 125-мм танкове озброєння. Вогнева активність російських найманців була зосереджена як в Луганській, так і в Донецькій областях. Зокрема, вчора ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших позиціях довкола населеного пункту Луганське та випустив біля цього села 8 мін, а з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та зенітної установки по захисниках «Щастя». Також 7 мін калібру 120 мм розірвалося поблизу наших опорних пунктів перед містом Мар'їнки. Але найбільша збройна активність противника зафіксована на приморській ділянці нашої оборони. У цьому районі загарбники застосували 120-мм міномети неподалік Павлополя та Широкіного. Крім того, біля Павлополя окупанти здійснили 9 пострілів із озброєння танка та стріляли із бойових машин піхоти, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Загалом минулої доби агресор здійснив 7 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. На щастя, внаслідок ворожого вогню ніхто із українських воїнів не постраждав. Від початку сьогоднішньої доби, коли мало розпочатися перемир'я, воно противник його порушив уже в першій годині ночі. Бойовики російсько-окупаційних військ порушили домовленості тристоронньої контактної групи про цілковиту прихильність до всеосяжного, сталого та безстрокового припинення вогню. В районі населеного пункту «Щастя» противник протягом півтори години вів вогонь в бік наших позицій із 82-мм мінометів, автоматичних танкових гранатометів і стрілецької зброї. На світанку ворог також порушив перемир'я, застосувавши 82-мм міномети поблизу Троїцького на Луганщині. Від початку сьогоднішньої доби зафіксовано 2 обстріли наших позицій. За попередньою інформацією, внаслідок ворожого вогню ніхто із українських воїнів також не постраждав. Наші військовослужбовці вогонь відповідь не відкривали, повністю дотримуючись умов перемир'я. Водночас, якщо буде існувати реальна загроза життю наших воїнів, ми будемо вимушені захищатися та відкривати вогонь відповіді з озброєння незабороненого мінськими домовленостями. Будемо застосовувати цю зброю винятково для свого захисту, реагуватимемо адекватно на дії противника. А щодо дій противника, то їхніх кремлівських кураторів, то це свідчить такі сьогоднішні порушення перемир'я, свідчить про зацікавленість в подальшому загостренні конфлікту, демонструють небажання дотримуватися режиму припинення вогню. Я вам слово. Дякуємо вам за інформацію. Нагадаю про ситуацію на Донбасі. Нам розповів речник штабу АТО Василь Лабай. Україна і Швеція обговорять можливість відправлення миротворців на Донбас. Вже сьогодні з офіційним візитом у Києві перебуватиме міністр оборони Королівства Швеції. Як зауважив глава українського оборонного відомства Степан Полторак, окрім цього, кілька країн вже заявили про свою готовність взяти участь у миротворчій операції на сході України, якщо таке рішення буде ухвалено. Є країни, які вже готові до участі в миротворчій операції, якщо буде таке рішення прийнято. Я буквально днями був в Хельсинки, зустрічався зі своїм колегою, з президентом Фінляндії. І Фінляндія підтвердила готовність взяти участь при необхідності в місії ООН. Ми працюємо для того, щоб, ще раз кажу, це питання максимально вирішити без втрат людських і мирним шляхом. Щотижня кілька наших військовослужбовців чинять самогубство. Шокуючі дані нещодавно повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Маціос. Потім він від них відхрестилися у Міноборони, а вірогідність суїцидів назвали менше 0,7% на 100 тисяч солдатів. Водночас у ЗСУ зазначили, проблема із психологічною реабілітацією військовослужбовців таки є. Ознаки посттравматичного стресового розладу психологи знаходять у 80% бійців, які були або залишаються на сході. Самогубство
часу це останній крок. Після демобілізації психологічної допомоги бійці можуть попросити у найближчому центрі соцзахисту і на сайті столичної мерії. Нині у реєстрі близько 25 тисяч учасників АТО, однак про безкоштовну психологічну допомогу звертаються одиниці. Ці травми можуть проявитися не через місяць, не через 4 роки, вони можуть проявитися і через 8 років. Кожна людина має так звану психологічну пружність. І в залежності від того, яка ця пружність, її величина і є здатність переносити ті проблеми, ті незгоди, які існують в бойовій обстановці. Існує державна бюджетна програма, передбачає психологічну реабілітацію учасників АТО. І в цьому році, наприкінці минулого року, були внесені зміни до порядку. І тепер вже обирає сам учасник АТО ті заклади, де він вважає, що йому буде надана більш підходяща допомога. Допомагають відновлюватись нашим бійцям за кордоном. Зокрема, психологічну реабілітацію в Македонії та Грузії пройшли 90 учасників АТО та їхніх родичів, повідомляє ОНН. Загалом психологічну реабілітацію пройшли понад 13 тисяч українських бійців, в тому числі у спеціалізованих медзакладах. Україна увійшла до рейтингу топ-14 країн, які активно та успішно впроваджують технологію блокчейн. Наразі у світі такий розвиток вважається знаком якості для країни, тому держава в цьому дуже зацікавлена. В основі блокчейну розподілена база даних, що зберігає інформацію про кожну транзакцію, тобто підтверджує факт операції. І все це записується у блоки, кожен з яких формується, прив'язуючись до попереднього. Так утворюється ланцюжок – чейн. От і отримуємо блокчейн. А головне, доступ до інформації має кожен учасник цієї мережі, тому її вважають абсолютно прозорою і надійною. Фактично, технологія може слугувати третьою стороною у багатьох справах, а в деяких випадках виконувати функцію держави-гаранта надійності та чесності. Коли ми зможемо робити, наприклад, певні фінансові там транзакції, взаєморозрахунки без банків, коли ми зможемо продавати майно без нотаріусів або там державних реєстраторів і таке інше. І оці всі функції зможуть виконувати дуже надійна та прозора технологія, якій будуть всі довіряти. Блокчейн створює основу для розвитку дійсно такого цифрового суспільства, дуже зручного, де громадянин, маючи єдиний ідентифікатор, може скористатися всіма послугами, і коли він робить одну, автоматично починають, наприклад, хочемо оформити нерухомість, ці довідки формуються вже автоматично. Будьте обачні, фальшиві гроші. У Нацбанку розповіли, які купюри в Україні підробляють найбільше. За даними НБУ, торік найпопулярнішою банкнотою для підробки шахраями стала купюра у 500 гривень. Переважно це банкноти старого зразка 2006 року. Також з обігу вилучали фальшивки номіналами 150 та 200 гривень. Найчастіше виявлені підроблені банкноти збувалися через каси закладів швидкого харчування, супермаркетів у метрополітені. Також підробки потрапляли до каз банків через термінали самообслуговування та банкомати із функцією приймання готівки. А от серед іноземних валют найчастіше зломисники підробляють банкноти номіналом 100 доларів США. Від сьогодні столичні школярі підуть на навчання. Нагадаю, як повідомили у кризовому комітеті Міненерговугілля, проблему з газопостачанням Україні вдалося оперативно вирішити, тому із понеділка усі заклади освіти, дитячі садки, школи та вищі працюватимуть у звичайному режимі. Виняток можуть становити ті заклади, які не працюють із причин, що не стосуються газопостачання, наприклад, через карантин. Водночас у Харкові та Дніпрі місцева влада ухвалила рішення залишити учнів на канікулах до кінця тижня. Зовсім скоро всі українці почнуть підписувати декларації із сімейними лікарями. Саме зі змін у первинній ланці меддопомоги розпочинається задекларована урядом реформа всієї медичної галузі. Головна перевага сімейного лікаря у тому, що він орієнтований не на патологію чи захворювання, а на пацієнта, якого умовно вестиме з нуля. Періодичні обов'язкові консультації попереджатимуть прояви і розвиток хвороб, а тісне знайомство із родиною допоможе швидше діагностувати недугу. До того ж, звертатися до вузькопрофільних спеціалістів необхідно буде лише за направленням сімейного лікаря. Можливість
запобігти деяким спадковим захворюванням, модифікуючи стиль життя. Із багажа свого досвіду лікар може витягти якісь знання і порекомендувати навіть таке рішення проблеми, як лікування вже інших членів родини. 80% можна вирішити на первинні ланки. І це так, тому що якщо ми говоримо за розповсюдженість захворювань, які формують і інвалідність, і смертність, то це захворювання серцево-судинного, органів дихання, всі ті, які можна вирішити заздалегідь на первинній ланці. До 31 березня для киян безкоштовно працюватиме пересувний цифровий флюорограф. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я. Усі охочі зможуть безоплатно обстежитись, отримати довідку із результатами медогляду та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Уся процедура триває не більше 15 хвилин. Пересувний флюорограф працюватиме з 10 до 17 години. Графік та адреси роботи можна знайти на сайті КМДА. «Оскар-2018» у Лос-Анджелесі оголосили переможців 90-ї премії Американської кіноакадемії. Цьогоріч заповітна статуетка номінації «Найкращий фільм» дісталася фентезійній мелодрамі «Форма води» режисера Гільєрмо Дель Торо. Він же переміг у номінації за кращу режисуру. «Оскар» за кращу чоловічу роль отримав Гаррі Олдман, котрий зіграв головну роль у кінофільмі «Темні часи», а за кращу жіночу роль кіноакадеміки нагородили Френсіс Макдорманд за роль у стрічці «Три білборди під Ебінгом, Міссурі». Загалом нагородження проходило у 24 номінаціях. Ведучим премії вдруге поспіль став американський комік Джиммі Кіммел. На цьому в мене все. Більше про важливе не пропустіть у випуску о 9:00. Далі на телеканалі «Київ. Поради лікаря». Залишайтеся з нами.